комунальний жах, або як мукачівці потерпають від пошкодженого даху. Влітку виділили кошти на ремонт покрівлі багатоповерхівки, але через погодні умови і початковий процес відновлення люди зазнали проблемних наслідків. Майстрів треба було нам викликати через горисполком, щоб нам в ту дану минуту щось допомогти, тому що вода текла дуже у всіх квартирах. 24-та квартира затопила, майже третій етаж, майже всі квартири затопило. Було літом, то було кінець августа, початок сентября, якось так. А зараз ситуація не суттєво відрізняється, адже вже два тижні у квартирі, в якій жінка нещодавно зробила євроремонт, знову тече вода зі стелі, а новенькі шпалери відклеюються. Все, на що витратили кошти, псується. Чи стіни всі мокрі, і це після того, що я повірила, що зробили надійно капітальний ремонт, і я зробила собі вдома капітальний ремонт. Тому що грибок кругом, я зробила так, як треба, ремонт. І в мене зараз все полопало. Я дзвонила неодноразово, вже три рази я дзвонила до самого підрядчика, який займався цією кришою. Він мені кожний раз казав, я прийду завтра. Один день був, він подивився. Потім сказав, що я до вас підійду, з хлопцями зробимо, і так по сьогоднішній день. Жінка каже, що усі члени її родини змушені спати в одній кімнаті, позаяк ніхто не хоче, аби на нього текла вода. Тут мали майстри зашпаклювати, вони не зашпаклювали домоходи. У 2018 році з міського бюджету виділили більше 12 мільйонів гривень на ремонт дахів 19 багатоповерхівок. Серед цих дахів і той самий, під яким бідкається пані Ольга. Я почекала і пішла, віднесла заяву на ім'я Балоги у горсполком. На завтра запланована комісія по новій 8, щоб перевірити всіма відповідальними особами. Це були і проєктанти, і технічний нагляд, і працівники управління міського господарства, і управління обслуговуючі, не управління, а організація обслуговуючі, це ІТВ «Сервіс Плюс». Разом комісія буде вивчати, чому прийде, і перевірити, чому так сталося, що там після капітального ремонту протікає. За словами начальника управління міського господарства, такі проблеми через неправильне проєктування даху. Каже, буде створена комісія, яка повинна розібратись в ситуації.